Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Jean Paul Gaultier. Ви поки підпишетесь на мене, я вам буду розповідати про цей аромат. Цей аромат називається Jean Paul Gaultier Divine або Divine, це залежить від мови. Jean Paul Gaultier Divine Le Parfum. У мене є класичний аромат, тобто перший аромат, той, що вийшов торік на ринок. І аромат цього року, він зроблений так само. Він зроблений так само за виключенням того, що колір аромата, він більш такий амбровий, він більш такий насичений. А так все таке саме. Звертайте увагу, що 30 мл цього аромату, він без корсету. Корсетні пляшечки, вони тільки 50 або 100 мл. Так що, якщо ви хочете корсет, не купуйте собі найменшу пляшечку. Так, що у нас є тут у нотах? У нотах у нас є соняшні ноти, у нас є лілія, франжипані, морська сіль, амбра та у нас є бензоїн. У мене пробник цього аромату, ось він у мене є, але я цей аромат тестувала, коли ось була у Барселоні. Там цей аромат з'явився, і я дуже добре його протестувала, прям так, знаєте, їм облівалася. Що хочу сказати, я трішки буду ще порівнювати ці два аромати, щоб дати вам найбільш таку обширну інформацію про цей аромат. Коли ми бризкаємо цей аромат спочатку, ну то десь 10 хвилин, більш-менш ці аромати, ну, схожі. Для мене метаморфози цього аромату, вони трапляються вже після оцей 10-ї хвилини, тоді я розумію, що аромати різні. У цьому ароматі, у класичному ароматі, у першому ароматі, тут у нас дуже багато білих квітів. І ці білі квіти, вони прямо виплескуються на вас, ви їх відчуваєте. Аромат, оцей другий, новий аромат, він з самого початку, ну не з самого, а оці 10 хвилин проходять і ви розумієте, що цей аромат, він не такий яскравий. Тут немає таких яскравих білих квітів. Тут є лілія. Лілія – це яскрава біла квітка, але не в цьому ароматі. Наприклад, яскрава біла квітка може бути в The One від Dolce & Gabbana. Це може бути Feminine від Dolce & Gabbana того ж. Там просто така біла лілія, що вона продовбує усю голову. Вона дуже яскрава, вона дуже така токсична, навіть, я б сказала, в цьому ароматі, в цьому другому ароматі, в новому ароматі такої лілії, на щастя, думаю, для багатьох немає. Цей аромат, якщо б можна було якось, та знаєте, підсумок зробити, цей аромат, він теплий. Він теплий, він такий, ось перший аромат, той, що вийшов торік, він такий більш зраночку, ви його нанесете і підете на шопінг, або з подружками зустрічатися, або на пляж, щось таке. А другий аромат, ви його вдягнете, коли ви йдете з тими самими, наприклад, подружками, але ввечері кудись на вечерю, або з партнером з вашим на вечерю, щось таке. Тобто, другий аромат, він більш такий, він більш для яких-то не можу сказати, що для виходу кудись в люди, в світ. Ні, я не можу так сказати. Бо, як на мене, любий аромат, будь-який аромат може бути тим ароматом, який ви на себе нанесете і підете зустрічатися з людьми. Але він більш такий святковий, щось таке в класичному розумінні цього слова. Це як, ото, знаєте, старша сестра, яка така більш елегантна, яка більш така стримана. Елегантна, стримана, красива, така
не така, що вам в лице оця елегантність, і просто такий, от знаєте, quiet luxury. Оце коли тихо, але люксово, щось таке. Мені цей аромат подобається, він мені дуже сподобався, але хочу сказати, що мені він сподобався менше, ніж перший аромат. Це просто через те, як я ношу аромати, які я аромати люблю. Я дуже люблю білі квіти, різноманітні квіти, різні, а там їх дуже-дуже багато в першій версії цього аромату, тоді як в другої версії вона більш тепла, вона більш така амброва, вона більш така вечірня, незважаючи на те, що там є сонячні ноти, тобто це теж трішечки про пляж, про відпустку, щось таке, але як на мене вона більш яка така серйозна, я б сказала, оця версія. Ще хочу сказати, що десь 40-50 хвилин після того, як я перший раз наношу цей аромат на себе, я розумію, оцей новий, я розумію, що він на моїй шкірі. Може, це через те, що яка там хімія шкіри, я не знаю, але на моїй шкірі цей аромат, він стає більш таким, от знаєте, як крем для тіла, щось таке тепле, щось таке інтимне майже. Не в поганому сенсі, не в поганому, що це як крем, я не знаю, як крем для тіла, як нівеяніні. Дуже класно, але якось, знаєте, доглядово якось. Є така якась доглядова тут нота, але вона мені подобається. Так, через, якщо нам потрібно обирати, я для себе обрала би першу версію. Але перша версія, я розумію, що вона гучна, що вона така, може дехто може сказати, навіть і вульгарна, може бути, але вона мені більш подобається для мого характеру. Але якщо вам не сподобався перший аромат, якщо для вас він гучний, якщо для вас він забагато такий, прям таки, його багато для вас, багато квітів білих, багато там всього трапляється, то, скоріш за все, друга версія, ося нова версія, вам сподобається більше. Бо вона витримана, вона більш така витримана, вона більш класична, більш елегантна, вона більш така тиха, я б сказала, тиха не в тому сенсі, що її не чути, а просто сам аромат зроблений так, що він не оре цей аромат. Ось. Щодо того, як ці аромати погодять себе на шкірі, я жодного разу не мала з ними ніяких проблем. Вони яскраві, вони на шкірі тримаються, довго тримаються. Взагалі, я можу сказати, що я з Jean Paul Gaultier ніколи не мала ніяких проблем. Тобто всі аромати, що в мене були від цього бренду, вони всі нормально тримались, у них усіх шлейф і все таке. Так що, що перший аромат, що другий аромат, вони класні. Якщо для вас найголовніше не сам аромат, а є такі люди, не сам аромат, а те, як він тримається, те, як він шлейфить, те, як він проєцює себе в люди, то проблем ніяких, зовсім ніяких проблем нема з цим ароматом. Щодо цін, люди, ціни, вони різні, ціни різні. Залежить ще це від того, де ви живете і які у вас є поточні знижки, якісь там оферти, щось таке. Тобто я гуглила це в Європі, ціни різні. Вони від 60 євро за 30 мл до 99 євро за 30 мл. Тобто, залежить від того, в якому магазині, якщо у вас там є картка постійного покупця, якісь там знижки, щось таке. Тобто, якщо ми так у середньому беремо, то ціни 30 мл десь коштує 85 євро, 50 мл десь там 115-120 євро, і 100 мл коштує десь там 140 євро. Є ще рефіл, великий рефіл 200 мл, мені здається. Але я ось, коли я була ось не так
на тому тижні я була у Барселоні, то там в Сефорі у них була супероферта. 100 мілітрів оцього нового парфуму були за 100 євро. Тобто шукайте, якщо вам потрібен цей аромат, я впевнена, що ви знайдете собі за класну ціну. Ось так. Тобто цей аромат мені сподобався, так, сподобався. Але якщо обирати між цими двома, ні. Перший для мене кращий. Якщо перший вам зовсім не зайшов, якщо він вам не сподобався, якщо це не ваша тема, можливо, цей другий аромат вам сподобається більше, бо вони різні. І вони я б сказала, що вони достатньо різні для того, щоб мати два аромати. Незважаючи на те, що перші там 10 хвилин вони схожі, а потім вони все ж таки різні. Зокрема, на моїй шкірі я просто відчуваю два різних аромати тут. Ось. Я вам дякую за вашу увагу. Напишіть мені, будь ласка, чи у вас є цей аромат. Може, ви його тестували, може, ви його хочете купити. Розказуйте мені. Мені цікаво. Я буду відповідати на коменти. Мене просто не було якийсь час. І я всі коменти читаю. Всі читаю. Так що я вам дякую за коменти. Я вам дякую за підтримку. І я вам бажаю доброго дня, доброї середи. З вами ми зустрінемось у неділю. Па-па.